Один місяць, один тиждень та один день. Росіяни планували вийти до Києва у першу ж добу повномасштабного вторгнення. Головною ціллю був Гостомель і тамтешній аеродром. Окупанти сподівалися, їм не чинитимуть опору. Битва за Київ стала переламною у перебігу великої російсько-української війни. Спогади про перші дні вторгнення та хронологію тих подій збирала Ярина Марків. 24 лютого. Україна прокидається в повномасштабній війні. Перші колони ворожої техніки, перший бій і перший масований ракетний обстріл. 160 крилатих та балістичних ракет по всій території України. Під ударами Київ, Харків, Одеса, Івано-Франківськ, Дніпро. Уражена військова та цивільна інфраструктура. Тоді ніхто не міг уявити, що за два роки таких терористичних атак по мирних містах будуть десятки, а випущених Росією ракет – тисячі. Мета номер один – захопити Київ та повалити владу. Окупувати. Київщина стає форпостом на шляху ворога до столиці. Росіяни заходять з боку Білорусі на територію Чорнобильської АЕС і пробиваються вздовж Дніпра на південь. А у Гостомелі висаджують десант. Саме з цього місця розпочалася битва за Київ, яка тривала 37 днів. Вранці 24 лютого рій російських гелікоптерів атакував аеродром «Антонов» у Гостомелі. Навколо литовища відбулися перші та найважливіші бої. Саме в аеропорту 24 лютого був і пан Олександр. Чоловік вийшов на зміну. Десь от близько 12-ї години дня, коли ми почули перші авіаційні звуки, звісно, почали першим ділом це направлятись до бомбосховища. Аеродром у Гостомелі охороняли нацгвардійці, здебільшого строковики та офіцери штабу. Вони й прийняли перший бій. Попри кількісне переважання ворога, українські захисники атаку відбили. Те, що ми побачили відразу, це те, що вони були дуже сильно екіпіровані. Коли у нацгвардійців стали закінчуватися боєприпаси, вони відступили, вийшовши з бою живими. І найголовніше – знищили плани противника. Українська артилерія та авіація відпрацювали по злітній смузі аеродрому, не давши загарбникам отримати підкріплення з повітря. Те, що наші хлопці все-таки змогли, по-перше, відбити цю атаку, по-друге, не дати можливість здійснити ті плани, які і наміри, які в них були, мені здається, це велика перемога. Але росіяни продовжують рух на південь. Мета – захопити сусідні з Києвом Ірпінь та Бучу. Вранці 25 лютого українські військовики знищили колону Росгвардії на мосту через річку Ірпінь у селі Романівка. От ваш розгвардійсь. Хто прийде на нашу землю, він так і здохне. А саму переправу зруйнували, щоб відрізати окупантам шляхи до столиці. 27 лютого 2022 року. Буча. Вулиця Вокзальна. Саме нею 30-кілометрова колона російської техніки переміщалася через усе місто до Ірпеня. Спершу її руху завадили місцеві добровольці, потім знищили ЗСУ. Унаслідок боїв зруйновано 70% соціальної та житлової інфраструктури. Того дня відбулося ще одне запекле протистояння – на в'їзді з Бучі в Ірпінь. Блокпост «Жираф». Це ірпінський ТРЦ, який наразі активно відновлюють. Ще в лютому 2022-го був знищений окупантами майже вщент. Тут велися одні з найжорстокіших боїв за місто. Місцеві називають його щитом, який закрив собою Київ. Росіяни так і не змогли прорватися через Ірпінь до столиці. Форпост «Київщина» витримав усі удари. День за днем передмістя столиці потерпало від щільних обстрілів. Окупанти розстрілювали та катували невинних людей. А військову техніку ставили поблизу житлових будинків. Навірно, щоб себе як-то зберегти, вони всі отак стали, отак у дворі, отак вдоль цієї стіни стояло три, отак три стояло і отак. Пані Інна – одна з тих, хто залишився в окупації. Доглядала за матір'ю. Каже, смерть весь час була поруч. Сусіда застрелив російський снайпер. Це пуля, яка дістали перші хвилини від Віталія, котрий був з нами, котрий теж загинув. Городянка. Через це містечко пролягав ще один шлях росіян до Києва. Так само, як і в Бучі та Ірпені, окупанти розстрілювали, спалювали, трощили усе, що бачили. Бо стикнулися з шаленим опором місцевих, розповідає пан Віктор. Його позивний Хаза. З першого дня Великої війни чоловік узяв зброю до рук, щоби боронити рідну землю. Тут ми розстрілювали колони, які йшли.
прострілювали колеса, потім забирали машини, які могли їхати з БК. Одна бородянська рота проти кількаметрової колони російської техніки. Перша колона вже йшла, більше 3 годин колона йшла. А як вони продвигались, так ми йшли за ними, городами, везде. Повзали, бігали і розстрілювали, як могли. Пан Віктор дістав контузію. 6 побратимів загинули. Їхня рота вимушено вийшла з Бородянки 2 березня. У кожного була форма. В машинах парадна форма була в їх. Вони думали за 3 дні взяти Київ. Не стояли осторонь цивільні лікарі та волонтери. Ірпінець Антон Головенко розповідає, що створили тоді мобільний медичний штаб, який надавав стаціонарну допомогу та здійснював евакуацію поранених бійців і мирних жителів. Потребували допомоги не так військові, як цивільні. І чого у нас тільки не було. У нас були і роди в підвалах, у нас були і діти. На жаль, дитинка і загинула у нас. У ті дні загинула не одна дитина. 5-6 березня. Стоянка. Розстріляний маршрут. Росіяни відкрили прицільний вогонь під час евакуації. 6 березня. Ми вже розуміли, що росіяни підходили для того, щоб рятувати поранених, хворих. Ми зібрали все, що у нас є, всіх людей, які були на нашій відповідальності. Цього моста вже не було тут, і ми прийняли рішення вивозити їх через ще одну дорогу на Стоянці. Якщо цю дорогу всі знають як дорога життя, то та більш підходить назва дорога смерті, тому що ми ще встигли приїхати, а вже за півгодини там розстрілювали людей, як в ТРО. Міленькі, пожалуйста, не вбивай. Російські війська скоїли тисячі воєнних злочинів за час окупації Київщини. В Бучі та передмісті найбільше катувань і вбивств. 3 місця масових поховань, сотні смертей невинних, майже 40 вбитих дітей. Геноцид українського народу. Збройні сили України звільнили Київщину 2 квітня 2022 року. Перемога – це люди. Військові, які тримали небо. Цивільні, які голіруч давали відсіч ворогові і під обстрілами рятували інших. Захищали своє кров'ю й потом, ціною власних життів. Єднання українців, неосяжна лють на окупантів та просте бажання жити на своїй землі здолали ворога у битві за нашу столицю. Ярина Марків, Євгеній Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Єдині новини.